Понад 300 робіт об'єднала одна виставка «Новорічні подарунки своїми руками». Однією з тих, хто створював для неї маленькі шедеври, є і Настя. Вона займається бісероплетінням 5 років, обирала цей вид творчості, бо вважає його витонченим. Найбільше пишається на виставці роботою, яка дала їй змогу перейти на наступний рік навчання. Ця робота виконувалася, мабуть, більше місяця. Спочатку знаходилися ідеї, потім підбирався матеріал і виконувалася робота. Цю роботу я виконувала як і вдень, як і вночі. До створення виставки долучилося понад 50 дітей. Всі роботи унікальні і неповторні. Вони розкривають внутрішній світ кожної творчої особистості. Наші гуртки, я можу сказати, що для дітей це є віддушина, в якій вони просто знаходять себе, розвивають себе і знаходять якусь, ну, можливо, таку моральну атмосферу, в якій їм просто хочеться творити. Тому що кожна дитина творча, кожна дитина зі своєю фантазією. Але через велику зайнятість діти не встигають розкрити цю фантазію. Ми допомагаємо їм в цьому. Такі ялинки, листівки, блокноти та іграшки слугують не тільки прекрасним декором будь-якої оселі, а й чудовим подарунком до новорічних свят. Кожна робота, вона несе заряд тої дитини, якої її виготовляла. Кожна людина, яка бере цю роботу, вона відчуває тепло. Ну і взагалі ці роботи можна носити, можна ними прикрашати оселю, можна вішати на ялинку, можна просто дарувати, а можна посміхнутися. Всі охочі переглянути майстерність малечі та, можливо, чогось у них навчитися, аби порадувати своїх рідних, зможуть це зробити до кінця цього року у музеї Панаса Мирного.